По-перше, я хочу сказати, що вже це зустріч не друга, тому що ви пам'ятаєте, що після Сторожинеччини ми ще зустрічалися з підприємцями ринку «Калінівський» і теж з ними мали відверту розмову. І сьогодні ми продовжуємо ті зустрічі наші з підприємницькими колами, що направлені на поліпшення нашого діалогу, спілкування між державою та бізнесом. Для нас головними напрямками залишається це спрощення адміністративних процедур, зниження фіскального тиску, створення комфортних умов для ведення бізнесу. І таким чином ми намагаємося покращити в напрямку діяльності спільної між бізнесом і державою. Сьогодні ми хочемо мати таку ж саму відверту розмову, як вона у нас складалася в принципі в попередні наші зустрічі. І в принципі я щойно мав прийом громадян. В принципі, питання, які люди задають, вони схожі. І мені здається, що нам дуже це потрібно на такі зустрічі і роз'яснення певних моментів діючого законодавства. Люди чекають на наступний рік деякі моменти по там податку на нерухомість, по іншим напрямкам нашої взаємодії. От і сьогодні навіть наша зустріч вона більш розширена. Чому? Тому що ще бере участь в нашій зустрічі і керівник митниці, тому що ви знаєте, що Глибочина – це прикордонна зона, тут багато є і суб'єктів підприємницької діяльності, що займаються зовнішньою економічною діяльністю. І таким чином ми хочемо з ними мати розмову по всіх абсолютно напрямках, щоб не залишилося будь-яких запитань без відповіді. Люди звертаються постійно, люди звертаються всюди. Крім того, від людей ми чуємо зворотній зв'язок, вони дуже за це все нам дякують, і цей діалог продовжується. І це не означає, що ця зустріч вона відбувається для того, щоб дати відповіді на ті запитання, яких не було до цього. Ми, по-перше, для людей цікаво мати рівень розмови, правильно? І для того я особисто у якості спікера в даному випадку виступаю, і крім того, керівник митниці. От. Для людей важливо від перших осіб почути, які напрямки, які розрахунки, сподівання в підприємницькому їх в перспективах, що відбудеться. І дуже багато запитань, які можна, в принципі, почути, отримати. Крім того, ці зустрічі дають і нам змогу почути від них багато цікавих ідей, які, в принципі, ми намагаємося кожен раз опрацювати, надати пропозиції, якщо ми не можемо вирішити на своєму рівні, надати пропозиції на Міністерство доходів і зборів. І вже насправді є багато вирішених питань, ті, що буквально ми з вами на попередніх зустрічах чули. Тобто це вже процес, який триває дуже швидко.